Волонтер Володимир Мусейко показує учням молодших класів відео селища Піски на Донеччині. Розповідає, від снарядів і ворожих обстрілів там зруйновані всі будинки. Учень 4 класу Захар Ясіновський каже, про те, що на сході України триває війна, знає. Тому намалював бійцям малюнок і написав побажання. Я намалював воєнного, який відвоює мир. Хочу побажати воїнам, щоб вони боролися тільки за мир і щоб вони відвоювали все, що забрала Росія. Усі малюнки вчителька Ірина Переполиця передає волонтерам. Тут дуже багато є побажань, дуже багато щирих дитячих слів. Я думаю, що їм буде приємно почитати, побачити. Будь ласка, прийміть від нас. А також такий великий плакат дитячих долонів. Я думаю, що вони будуть зігрівати наших бійців в люті морози і в час негоди. Але ми дуже хочемо, щоб вже все закінчилося, і ті долоньки ми більше вам не насилали. Ну, ми робимо все для того. Дякую. Щиро вам дякую. Дякую. Розповідають про війну й учням 2 класу. Ярина Гульовська каже, також долучилася до збору продуктів. Принесла яблука, лимони, а також теплі шкарпетки для бійців. Дякую їм, тому що вони захищають нашу країну. Дякуємо героям! Усі продукти та речі, які зібрали для бійців, розмістили в холі школи. Заступниця директора Наталія Шевченко показує, що є в пакунках. Ось це печиво, солодощі, які ми зібрали. У цьому пакеті зібрано все на святий вечір, до святої вечері. Тут є горішки, тут є кутя, це все, що до святої вечері. Ось тут ми зібрали спеціально, у нас пакети, де тільки мед. Ось це мед і ось це все баночки з медом, бачите, для того, щоб кутя була смачненька. Далі йде домашня консервація, а це для їхнього різдвяного столу. Апельсини, мандарини, ви бачите, діти приносили цілими ящиками. А ось тут ми зібрали шкарпетки, рукавиці для наших солдат, щоб вони не мерзли. А у цьому кульку зібрані засоби гігієни. Також для українських воїнів школярі зробили обереги. Їх показує 10-класниця Діана Юрик. Сердечко символізує нашу любов до них і любов до України. Ми хочемо показати нашу любов і подяку воїнам за те, що вони нас захищають, що вони захищають нашу країну, нашу незалежність. І хочемо подякувати за те, що ми от зараз живемо в спокої. Директор школи Ігор Каразія розповідає, зібрати продукти та подарунки для бійців – запропонували учні. За ініціативи наших дітей було вирішено, що не просто там якось морально підтримати або допомогти нашим воїнам, а ще якось матеріально також допомогти. Такі акції ми проводимо періодично, це не перша акція, тому що намагаємося в школі, зокрема, виховувати наших дітей в такому патріотичному дусі. Усі зібрані речі учні вантажать у волонтерський бус. За декілька днів пакунки повезуть на схід. Волонтери планують передати ці подарунки військовим на передову до Дня Святого Миколая. Ми хочемо всю лінію фронту подарувати хлопцям от смаколики, починаючи з станиці Луганській, Донецький напрямок і закінчимо Маріуполь. Оцей бус поїде на Маріупольський напрямок. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.